На кордоні України з Росією розпочались військові маневри та стрільби. Світ завмер. Путін проводить репетицію війни. Понад 200 тисяч військових, 80 літаків і вертольотів. Танки, гармати, реактивні системи залпового вогню і міномети. І щонайменше 15 кораблів. Росія та Білорусь почали масштабні військові навчання «Запад-2021». Це застрашення, залякування світу і тому подібне. Вони намагаються взяти масштабністю, тому що жодна країна в світі зараз не проводить такі масштабні військові навчання. Навчання одночасно проходитимуть на 9 полігонах Росії в акваторії Балтійського моря, а також на 5 полігонах Збройних сил Білорусі. В Росії вже назвали це головними стратегічно-маневрувальними навчаннями року. Мероприятие такого уровня і масштабу во многом унікальне. В них особисто взяли участь обидва президенти, а Лукашенко вже заявив про наміри закупити у Росії озброєння більш ніж на 1 мільярд доларів. Мова йде у тому числі про зенітно-ракетні комплекси С-400 для розміщення їх на кордоні з Україною. Для нас найбільш загрозливим є застосування авіації, повітряних сил Росії, застосування ракет і, можливо, проведення якихось диверсійних операцій. Це, тобто, проникнення диверсійних груп з території Білорусі на територію України. Так Польща ввела режим надзвичайного стану на кордоні з Білоруссю на місяць. Президент України Зеленський не виключає ймовірність повномасштабної війни з Росією. Це найстрашніше, що може бути. Це найстрашніше, що я як людина, як громадянин, як українець можу уявити собі. Але, на жаль, така є ймовірність. Попри те, що навчання не межують в безпосередній близькості з кордоном України, наші прикордонники запевняють, уважно спостерігають за ходом подій на випадок можливих провокацій. Безпосередньо поблизу лінії державного кордону України ми не спостерігаємо переміщення військової техніки або ж, власне, військових. Навчання триватимуть до 16 вересня. У відповідь з 22 по 30 вересня на українських полігонах і в Азово-Чорноморській акваторії відбудуться навчання «Об'єднані зусилля-2021».